Toyota довго залишалася осторонь європейського ринку електромобілів, але тепер активно надолужує згаяне. Найбільший автовиробник світу представив CHR+, модель, яка на перший погляд може здатися електричною версією звичайного CHR, але насправді є окремим продуктом. Попри схожий дизайн і знайоме ім'я, Toyota підкреслює, що CHR+ не є просто електрифікованою похідною від вже відомої гібридної моделі. Це самостійний електромобіль, розроблений з урахуванням нових вимог до безпеки, ефективності та дизайну. Цікаво, що компанія вирішила відмовитися від маркування BZ для своїх майбутніх електрокарів, надаючи перевагу традиційним найменуванням, які легше сприймаються споживачами. Таким чином, CHR+ знаменує собою нову стратегію бренду – поєднання знайомих моделей з сучасними електричними технологіями. Хоча нова модель представлена в форматі кросовера, вона має мало спільного з більш футуристичним дизайном CHR другого покоління. Форма денних ходових вогнів у вигляді бумерангу гібридного Toyota CHR 2025 року збережена на електромобілі, але вони мають більш агресивний кут нахилу. Крім того, нижня частина вогнів з'єднується з іншою на протилежній стороні через смугу, вбудовану в передню частину, елемент, якого немає у попередника. Бампер також отримав новий дизайн, а решітка радіатора стала менш громісткою, розташованою на фартусі з двома вертикальними вставками, що імітують частину системи охолодження. В верхній частині знаходяться світлодіодні фари для ближнього та дальнього світла. З боків нова Toyota CHR+ демонструє важливі відмінності від моделі, від якої вона отримала свою назву. Очевидно, що вона помітно більша і належить до того ж класу, що й Corolla, але вирізняється більш тонкою задньою стійкою та лінією даху, схожою на купе, що створює більш привабливий силует. Іншою відмінністю від звичайного CHR є ручки задніх дверей, інтегровані у віконну раму на новій моделі. Ззаду новий електричний кросовер також виглядає унікально завдяки високій задній частині та світлодіодним заднім ліхтарям, які тягнуться через двері багажника під тонким спойлером, вбудованим із стоп-сигналом. Платформи у моделей схожі. Якщо CHR використовує шасі TNGA, то CHR+ побудований на адаптованій версії для електромобілів і TNGA BEV. Враховуючи більш високу масу електрокросовера, виробник модифікував конструкцію підвіски, встановивши інші пружини та амортизатори для покращеної роботи, динаміки та комфорту. Як повідомляє виробник, приставка «плюс» у назві позначає не лише особливі якості електричної силової установки, а і додаткову універсальність та практичність порівняно із звичайною моделлю. З колісною базою 2750 мм, яка на 110 мм більша, ніж у гібрида, новий CHR+ пропонує найпросторіший салон у сегменті C. Загальна довжина автомобіля становить 4520 мм, що на 130 мм більше, ніж у бензинової версії, ширина більше на 75 мм і дорівнює 1870 мм. Також електричний кросовер на 40 мм вище за бензинову модель і становить 1595 мм. Диски коліс на 20 дюймів. Дорожній просвіт автовиробник поки не розкрив. Автомобіль буде доступний у 3 версіях, які потужністю та типом приводу. Базова версія Toyota CHR+ оснащена 167-сильним електромотором на передній осі та батареєю ємністю 57,7 кВт-годин. Цей кросовер розганяється до 100 км на годину за 8,6 секунд і забезпечує пробіг до 455 км на одному заряді за циклом WLTP. На наступному рівні передньопривідна модифікація з електродвигуном потужністю 224 кінські сили та акумулятором на 77 кВт-годин. Вона розганяється до першої сотні за 7,4 секунди і може подолати до 600 км на одному заряді.
На вершині лінійки знаходиться повнопривідний варіант із сумарною потужністю двигунів 343 сили, який прискорюється до 100 км на годину за 5,2 секунди. Він також використовує батарею на 77 кВт-годин, але з меншою автономністю 525 км. Хоча точний час зарядки батарей не вказаний, але максимальна потужність постійним струмом становить 150 кВт, що є мінімумом для сучасних електромобілів. Також Toyota запропонує бортові зарядні пристрої змінного струму другого рівня потужністю 11 або 22 кВт. Важливою новиною є те, що Toyota додала алгоритм прогріву батареї, який скорочує час зарядки, особливо в холодну погоду. Він активується вручну або автоматично при виборі зарядної станції в навігації. У компанії гарантують, що акумулятор автомобіля збереже щонайменше 70% своєї ємності навіть через 10 років. А стандартна гарантія на батареї складає 8 років або 160 тисяч кілометрів. Інтер'єр CHR+ також відрізняється від бензинової моделі. Салон електричного кросовера оснастили цифровою панеллю приладів на 7 дюймів, інтегрованою в передню панель. Стандартний 14-дюймовий сенсорний екран мультимедіа тепер відповідає і за управління клімат-контролем, хоча в звичайному CHR для цього є окремі фізичні кнопки. Водночас у CHR+ збережені деякі клавіші для швидкого доступу до основних функцій, а також з'явилися подвійні бездротові зарядні майданчики. Навігаційна система з вбудованим планувальником маршрутів для електромобілів не лише пропонує оптимальні варіанти руху від найшвидшого до найекономнішого, а й надає актуальну інформацію про зарядні станції, враховуючи рівень заряду батареї та запас ходу. Серед інших зручностей – окремий клімат-контроль для задніх пасажирів, компактний селектор передач та атмосферне підсвічування, інтегроване в дверні панелі. Також новий електромобіль вже в стандартній комплектації отримає панорамний дах та тепловий насос нового покоління, який підвищує комфорт пасажирів за рахунок економії енергії для системи клімат-контролю або для підігріву сидінь, керма та лобового скла. Збільшені габарити Toyota CHR+ забезпечують більше простору в салоні порівняно з бензиновою версією. Відстань між передніми та задніми сидіннями становить 900 мм. Проте низька лінія даху, яка додає автомобілю динамічного вигляду, зменшує запас місця над головою, що може бути відчутним для дорослих пасажирів. За рахунок збільшеної колісної бази, автомобіль також пропонує більше багажного простору в 416 літрів за задніми сидіннями. Безпека є пріоритетом для Toyota, і новий CHR+ може похвалитися цим завдяки безлічі стандартних систем водіння та асистентів. Зокрема, автомобіль пропонуватиметься з автоматичною системою гальмування, моніторингом сліпих зон, системою адаптивного дальнього світла, асистентом паркування, камерою панорамного огляду та інше. Нова Toyota CHR+ надійде у продаж на декількох європейських ринках наприкінці цього року, а повна присутність на континенті очікується до кінця 2026 року. Подробиці, включаючи ціни та комплектації, стануть відомими із запуском автомобіля на ринок. Чи зможе новий електромобіль здобути популярність серед покупців, покаже час. Проте ключовим фактором в цьому питанні буде ціна. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!